Вітаю вас на Політека Онлайн. В студії Інга Мазиря. Наш гість сьогодні – політолог Володимир Цибулько. Вітаю вас. Доброго дня. Пане Володимире, у нашій студії поговоримо з вами трохи про президентські вибори, тому що з'явилося нове соціологічне опитування від соціологічного центру імені Михайла Драгоманова. Ось вони кажуть, що Петро Порошенко вже на другому місці, хоча ми кілька місяців тому ще бачили, що він посідав третє, четверте, п'яте місце. Юлія Тимошенко лідує все ще. Але, на ваш погляд, чому такі зміни, чому Петро Порошенко піднявся у рейтингу? Це не підняття. Справа в тому, що в попередніх опитуваннях там третє, четверте, п'яте місце Порошенка було своєрідною психологічною маніпуляцією, оскільки розрив між третім, п'ятим, шостим місцем був в 0,2%, навіть не в 1%, 0,2-0,3%, при тому, що похибка там, наприклад, до 2% складає. Тобто це була психологічна маніпуляція, яка мала би породити в людях підозру, що це все сценарій 2010 року, і Петро Порошенко, так як Віктор Ющенко, безвольно провалюється в виборчій кампанії. Тільки це нереальний сценарій в тому сенсі, що в 2010 році реальним кандидатом від влади був не Віктор Ющенко, а саме Юлія Тимошенко. По факту президенту тоді належало дуже мало, ну, власне, як і зараз, бо Конституція, яка діяла в той час, діє зараз. Президент відповідає за міжнародні відносини і оборонну політику. Але зараз, коли в Україні війна, все ж таки ми бачимо, що повноважень президента, більше його фігура, вона він їх використовує, коли це мирні часи. При зовнішній агресії вага зовнішньополітичного фактора різко зростає. Так. І в цьому сенсі ми обираємо не скільки головного феодала, про що, власне, свідчить частина опитувань. Бо по логіці виборець все ще бачить президента як головного феодала. А станом на сьогодні, згідно Конституції, президент – це верховний головнокомандувач. Він не має впливу вже на судову гілку влади, він не має впливу на прокуратуру, він має реальний вплив на силовиків. І то Україна прийняла закон про національну безпеку, і тепер це все діло потихеньку дрейфує до того, що навіть Служба безпеки буде реформована за європейським зразком. Ну і президент має все ж таки найбільшу фракцію в парламенті, так, тому це впливає також. Так, це по факту якраз є свідченням тої політичної моделі, яка дуже нагадує французьку або польську. Бо в Франції після президентських виборів відбуваються, буквально через кілька тижнів відбуваються парламентські вибори. І по інерції партія президента, от ми бачили, Макрон був висуванцем абсолютно невідомої новоствореної політсили. Але Макрон, перемагаючи на виборах, в результаті отримує ще й персональну фракцію, яка бере всю відповідальність за виконавчу владу. У нас одноосібно жодна з партій не в стані взяти владу, тому ми приречені на коаліціонування. І ці коаліції, вони справді, коли пригадати політичну історію українську, кінець 90-х, вирізнявся постійною фрондою парламента проти президента. Це протистояння Верховної Ради і президента Кучми в той час були апофеозом всієї української політики. То зараз є певна гармонія, бо є відповідальність за виборчу програму політсили, які створили коаліцію. До речі, що цікаво, що ті політсили, а їх було 5, які підписали коаліційну угоду, через рік потихеньку здрейфували в надії, що виборець нічого не помітить, і з, скажімо, опозиційної лави легше буде на майбутніх виборах відвоювати собі більше влади. Тому, по факту, ми отримали систему політичну дуже схожу на польську, і хочу нагадати, що навіть в Польщі інколи прем'єр з президентом так пікірують. Але все одно є певна гармонія,
і немає фронту між парламентом і президентом. Особливо це важливо в час агресії проти України. І це важливо якраз, бо Володимир Гройсман, прем'єр, заступивши на свою посаду в ході міжнародних візитів, саме прем'єрських, він дуже часто, окрім завдань виконавчої влади, робив і політичні заяви. Наприклад, його візит в Ізраїль, він, наприклад, нагадав ізраїльській державі про те, що варто було б все-таки визнати Голодомор. Або його візит в Угорщину теж, бо ми маємо з Угорщиною проблеми, але на початках свого прем'єрства він відвідав Будапешт, і там було багато таких дуже, ну, заяв з боку Віктора Орбана на користь України. Тобто маємо. А ще що кажуть соціологи саме від центру імені Михайла Драгоманова, що якщо в опитуванні є ще кандидатура Гройсмана на посаду президента, то він відбирає голоси за Петра Порошенка. Ось як ви цю ситуацію? Дивіться, було кілька опитувань, які пробували сумувати голоси схожих кандидатів зі схожої ніші. По факту, останнє з опитувань, здається, Демініціативи, мені здається. Так, Демініціатив. Там якраз вони пробували сумувати голоси схожих кандидатів з схожих ніж. І справді десь, скажімо так, не висування в ході виборів додавало Петру Порошенку десь 25-30% голосів. Це саме голоси Гройсмана, там десь 4% з половиною в нього був рейтинг. Краще, ніж того ж самого Андрія Садового, наприклад. Тому можна сказати, що це резерв другого туру. Але по факту є певна політична традиція, коли українці із державної орбіти, бо це бюджетники, це силовики, вони дуже часто, як правило, голосують за кандидата від влади. І по факту в нас кожна виборча кампанія, навіть якби там був висуванець якийсь чорт з рогами, але від партії влади, він все одно набирав 13-15%. Останнє опитування якраз Демініціатив дало дуже цікаву нішу, невизначений кандидат 15%. Ну, це і є та ніша кандидата від влади. Вони просто персонально, в основному зараз міряється персональний електорат самого Петра Порошенка. Але ніхто не враховує структурний потенціал його політсили. Оце дуже важлива штука, бо по факту, наприклад, той самий Гриценко має в рейтингах 7-8%, а його політсила на місцевих виборах набирає 0,1%. Набирає, але якщо брати знову опитування про майбутні парламентські вибори, то там партія Гриценко, вона десь там на третьому, четвертому місці. По факту все упирається але в якість структури. Ми не знаємо поки цієї сили, ми не знаємо так, поки вона не персоналізована. Людей. От дивіться, все заходить, по-перше, соціологи не в стані проєктувати логіку самої кампанії. Як правило, вони проєктують лінійну кампанію. Але чому з визначенням довірених осіб президента, по суті, це можуть бути навіть мажоритарники, дуже популярні в округах, цей баланс різко починає мінятися. Тому що Петро Порошенко на місці може бути набагато привабливіший місцевий політик, ніж той образ, який олігархічні медіа багато років створювали самому Петру Порошенку. І оця сума, це такий, скажімо, шашлик округів, який нанизується на кампанію, на шампур стратегії певної виборчої, він дає або різке зростання голосів. І я вважаю, що якраз в ході кампанії саме по довірених особах, мабуть, кампанія Порошенка буде найпотужнішою.
Ми побачимо, як... Хто можуть бути ці довірені особи, як ви думаєте? Зараз, ну, найперше, це військові. Ветерани війни, оскільки для військових Порошенко є символом відродження Збройних сил України і тих успіхів і міжнародного авторитету Збройних сил. Тому, по факту, довіра до ветеранів, до військових дуже висока в суспільстві, і до волонтерів. Тому я не виключаю, що це будуть не місцеві олігархи, якими б вони впливовими не були, а це будуть саме герої війни, це будуть волонтери. І я думаю, що це будуть представники яскраві особистості з місцевого самоврядування, оскільки є дуже успішні громади, які саме завдяки децентралізації почали дуже динамічно розвиватися. І в той же час якраз опоненти Порошенка будуть експлуатувати ті громади-невдахи, які провалили повністю розвиток економіки на території, і вони будуть ходити і витикати, що саме завдяки цій політиці вони програли. Але що стосується децентралізації, це все ж таки, скажімо так, дитинка прем'єр-міністра Гройсмана. Ну так, він архітектор, але політичне благословення і політичний супровід був президента. Це його, так би мовити, елемент його великої стратегії. Але справді виконання, реалізація цієї ідеї, починаючи з віцепрем'єрської посади, далі перебування на посаді голови Верховної Ради, тобто законодавчий супровід, це все справді Володимир Борисович Гройсман. Що стосується Анатолія Гриценка, на ваш погляд, як буде розвиватися його рейтинг до березня? Є кілька факторів, які працюють на Гриценка. Це очікування якогось дива, яке все-таки експлуатують багато політиків. Тобто, якщо Гриценко все ж таки впаде... Прийде і врятує? Це так, якщо Гриценко впаде в таку єрис популізму, він може активніше набирати голоси, бо він тоді стане... перестане чимось вирізнятися від інших політиків, тобто стане в ряд і менше критичних атак на його адресу буде. Але в Гриценка дуже слабка структура. Тобто партійної структури по факту в нього немає як такої. Це ми бачимо на місцевих виборах. І зараз, якщо відбудеться злиття, поглинання, такий союз політсил, з одного боку, Демальянс, який продає образ єврооптимістів, але по факту є слабкою структурою. З іншого боку, є єдиний центр Віктор Балога, який дуже потужний орговик, і в принципі він людей із орбіт колишнього єдиного центру, тобто нині ще живого єдиного центру, але деяких людей з потужним оргпотенціалом він може підтягнути. І він може забезпечити... Під партію Гриценка. Під Гриценка. Саме під персону Гриценка, не під партію. Я думаю, що якраз пул на парламентські вибори формується саме із цих політсил. Тобто частка самого Гриценка і громадянської платформи, позиції. І є ще народний контроль Дмитра Добродомова – це політсила, яка має непогані медіаресурси. І оце, по суті, той… Це в більшості західноукраїнська партія, яка у Львові має місця. Так. Вона по факту тільки в облраді, в міськраді у Львові. В облрадах вона особливо не представлена, але, в принципі, вона з приходом Балоги може розширитися на західноукраїнський ареал. Тут, до речі, феноменом виборчої кампанії цієї є те, що раптом Юлія Тимошенко стала лідером Сходу. Тобто вона має, серед двох лідерів перегонів Порошенка і Тимошенко, раптом Юлія Тимошенко суттєво підібрала голоси Сходу. Це дуже цікава тенденція, і швидше за все, що їй доведеться відсуватися туди, йти на схід і опиратися на часом навіть на проросійський електорат. Ось ці
у цьому дослідженні саме кажуть, що Юлія Тимошенко в неї отак гармонійно по всій території України так, ну, є. Бо два кандидати, є кандидати, так, які мають, і у Порошенко так також, бо є кандидати, які спираються на якийсь там один електорат, наприклад, там Рабінович, так, це так. Одещина головне. Так. Так, Харківщина, мені здається, якщо не плутаю, це Бойко, його більше Мураєв, підтримує, Мураєв. Бойко, так. Ну, там непогано. Таких потенціал і Порошенка є, але все-таки там більш лівий такий електорат на Харківщині. Ну, по факту ми маємо кілька типів поведінки. Ну, загальнонаціональний формат, справді, ним володіє тільки Тимошенко і діючий президент. Але це, до речі, підтверджують і місцеві вибори. І зараз ця атака тому проти... Тому що вони мають потужні партії. Так, саме там розбудована інфраструктура партійна. Це є фактор. До речі, по якості розбудованої структури третє місце займає аграрна партія, а вона чомусь ніде не фігурує. Це дивно, бо від виборів до виборів аграрна партія здобуває голоси. Плюс Ляшко. Він має все-таки досить розгалужену партійну структуру. І я вважаю, що після виборів парламентських він навіть здобув ще і досить хорошу опорну територію. Це на Південь Донеччині, Україні, Південь і Південь України. Та. Це Херсонщина, Херсонщина, Миколаївщина. Там. Маріуполь, цей пояс, він дуже цікавий. І я думаю, що все упреться в якість довірених осіб на місцях, хто... І штабів на місцях. Я не виключаю, що Ляшко суттєво відбере у Тимошенко на цих територіях. І теж в них електорат схожий. Схожий, та, схожий. Це, і сільська місцевість. Це сільський, селищний і райцентрівський електорат. До речі, тут з одного боку прагматичний виборець буде тягнутися до аграріїв, а такий емоційний виборець буде до Тимошенко і до Ляшка тягнутися. Ось теж у дослідженні кажуть, що саме отакий міський електорат – це Бойко. Його не дуже підтримують у селах. Не міський, підтримують... а індустріальний. Тобто якраз індустріальний, тому що партія регіонів свого часу вибудовувала таку ідеологію, ну, підтримки національного виробництва, експорту. І це багатьом подобалось, тому що по факту це були робочі місця. І люди голосують не за Бойка і його програму, а за своє минуле. Так, люди згадують, що в них були робочі місця і непогана зарплата. В надії, що з приходом Бойка це повернеться. Це не повернеться. Чому? Тому що продукція з цих виробництв була жорстко прив'язана до ринку збуту російського. А ми не маємо шансу повернутися на цей ринок. Ще соціологи кажуть, що високий рейтинг Тимошенко ще пов'язаний з тим, що вона перша почала свою кампанію, вона перша сказала всі меседжі і вона пропонує нове. Нове, по факту, підлаковане старе. Тобто, вона, знаєте, в чому шахрайство виборче українських політиків? В тому, що вони чіпляють гасло, вони кидають слоган, але бояться розшифровки подетальної своїх програм, коли раптом їхнє нове виявляється просто, ну, вкрадене в когось або наміксована ідеологія з різних програм і з різних ідеологій. І в цьому сенсі так, по НАЗК дало звіт по витратах політичних партій, які утримуються вже з бюджету, тобто по парламентських партіях. І витрати батьківщини на візуальну рекламу в 10 разів перевищують витрати БПП. 28 чи 29 мільйонів проти, ну, там приблизно 3 мільйонів гривень. Ну, ті ще не почали тут. Так. Тут це перше, а друге, ми маємо тут якраз для Петра Порошенка дуже важливо пояснити виборцеві, що ми обираємо не головного феодала. Ми обираємо головного дипломата і верховного головнокомандувача. Значить, головного дипломата країни, яким є президент, мають сприймати інші міжнародні гравці. Не сахатися від нього. А верховного головнокомандувача мають сприйняти воюючі збройні сили і ветерани цих збройних сил.
Тобто, коли ми бачимо, що політики, які збираються стати верховним головнокомандувачем, діють в інтересах агресора, це парадоксально. Можливо, навіть треба думати, як зняти з виборчих перегонів таких політиків. Дякую. У нас є ще час до грудня, щоб дізнатися всі кандидатури. Може, нас ще це вразить. Може, не тільки Зеленський з'явиться дивіться, ще хтось. З'явився Роман Безсмертний, наприклад. І це якраз дуже цікавий фактор, бо, думаю, до десятка, чи той самий Віталій Купрій, чи Шевченко із Франківщини, от це боротьба за потенціал Верховної Ради. Тобто політик, який в ході, ну, втрутившись, вклинившись в боротьбу мастодонтів, монстрів, раптом набирає 4-5%, як це, до речі, Олег Ляшко в попередній президентській кампанії був. Він набрав, там, здається, чи не 11%. І по факту, ні, здається, 6, то вже на цих. Але по факту це дає потенціал для запуску списку виборчого і нового бренду, і от якраз можуть цікаві постаті з'явитися в боротьбі за ці 3-4% несподіваного бонусу, який дозволятиме потім сформувати партійний список на парламентські перегони. І вже пройти у Верховну, так, так, так. У Верховну Раду. Дуже дякую вам. З нами був Володимир Цибулько, політолог. Дивіться нас на Політика.нет в Ютубі та Фейсбуці і підписуйтеся на наш канал. До побачення.